Розумієте? От. Але ми стараємося, ми змінюємо дійсність, формуємо сприятливу дійсність навколо себе. Значить, слухай Blackjack, вигравай джекпот. Ось вам наша порада. І буде всім Beatles. Forever and ever, till death do us part. Зустрічайте! Здрастуйте, здрастуйте! З вами знову гурт Blackjack. Ми розпочнемо жваво композицію «День народження», бо, власне, через це ми сьогодні всі туди зібралися. І було б йому 70, якби не був занадто талановитий, і йому занадто б не заздрили і не застрелили. От. Всім міцного здоров'ячка! З днем народження, Джоне! Made in USSR. You're crazy.
Лингрейм від моїх корівок. Дуже добре діє на голос. А зовсім ніяк не 100 грам коньяку, як деякі вважають. Зараз композицію, яку я присвячую всім і кожному. Річ у тому, що Джон Леннон казав, що все, що ти робиш, треба робити для любові. Ходити в школу або не ходити заради любові. Ходити на роботу або ні заради любові. Перепрошую, так він і сказав, пісяти там чи що ще інше заради любові. От, невже ми всі живемо для того, щоб заробляти собі гроші, їх проїдати і так по замкненому колу? Брехня. Не всі і щось є таке. І це щось, цю любов, ми зараз транслюватимемо просто в аудиторію. Зробимо ми це за допомогою пісеньки «Here, There and Everywhere», яку написав Пол Маккартні і виконав її. Річ у тому, що може якби не Пол, то і не знали б ми з вами, хто такий Джон Леннон. От, а так завжди буває. Творчий дует, рівних якому просто не було і, на жаль, не буде. «Here, There and Everywhere». Oh,
Джон Леннон. Всі, мабуть, хотіли бути в такому, як ти. Спасибі! Blackjack.com.ua. Заходьте до нас на сайт. Будьте гостями. Ну, якщо вам подобається, ви просто голосніше аплодуєте. І все, ви ж дорослі люди, знаєте, що треба робити. Blackjack, вмієте ще щось? Я йду їх просити. І це автоматично, знаєте, означає, що і пісні, власне, наш продукт. Теж скажу вам так, дуже сильно. Характерно що? Що влітку нас просили зійти зі сцени, там на площі Ринок. Нам сподобалося, знаєте, прикольно бути такими трошки скандальними. У зв'язку з чим, знаєте, ця пісня, яка чудово відображує характер Джоні Уінстона Леннона, яким він був насправді розбишакою, убивцею, я маю на увазі себе, от. Жінок любив, дітей багато мав, і може стільки... Що й не знав сам скільки. Вашій увазі пропонується пісня «Дай свого тіла, бейбі». Пісня, яка перебуває в ротацію Радіо Рокс. Це, скажу вам, не хухри-мухри. Відтягніться, отримайте задоволення від цього свята. Пийте вино, їжте сир. А ми зробимо так, щоб вам воно все лилося в те горло. Бо рок-н-рол. Тобі проходу ніде. Моя
романтичний момент сплетіння двох кохань в одну. Ти не зрівнянь, вони я п'ю твій абсент, все як дорослому кіно. Дай сюди тіло! Thank you.
whisper. The only place where I stand. Try to please her. But she's the only place where I stand. You know, she wasn't there.